Впізнали, хто це? Це донька ведучої Ольги Фреймут Злата Мітчелл, яка однозначно полюбляє активний спосіб життя. Адже на вечірці Злата просто не на жарт відривалася, влаштовуючи запальні танці у компанії хлопця, які... Хочу вам нагадати, що старша донька Фреймут живе у США, а тим часом сама ведуча з двома молодшими дітьми живе у Великій Британії, де працює у місцевому виданні та розповідає про війну в Україні. А це на фото ви бачите 17-річну доньку Олі Полякової, яка полизала тістечку. Ці фото були зроблені в одному з закладів у Лондоні. І судячи зі світлин Марії, цей заклад – сексуальним контекстом. Принаймні про це свідчить напис, на тлі якого сидить Маша. «Лизни – це моє», написано на стіні позаду Марії. А підписала ці фото дівчина, чим займаються рашисти у вільний час. Підписники Марії відреагували по-різному. Просто жах, відсутність виховання. Дуже прикро, що дівчата постять такі фото. Це дуже вульгарно і це не хайп. Куди дивиться батько? До речі, ці фото Марія видалила з Інстаграм.